Медична реформа, яка стартувала цьогоріч, потребує певних змін на місцях. Перш за все, це створення центрів первинної медико-санітарної допомоги. Таке некомерційне підприємство з'явилось і на Великоберезнянщині. Це рішення є надзвичайно важливим для подальшої долі, подальшої існування первинної ланки в нашому районі. Так як на даний момент нам не вистачає фінансування навіть на заробітну плату, при перетворенні некомерційного підприємства у нас буде змінюватися модель фінансування. Модель фінансування буде залежати від кількості набраних пацієнтів в електронній декларації. На даний момент в нашому районі вже заключено більше 35% населення в електронній декларації. Я думаю, що це дасть нам можливість покращити роботу. В першу чергу це обслуговування населення, тому що це є життєдіяльність, сімейна медицина на селах. Стурбовані сміттєвою проблемою, депутати вирішили звернутися до органів центральної влади із проханням на законодавчому рівні заборонити продаж поліетиленових пакетів. Усі районні ради, обласні ради приймають звернення до Верховної Ради.